За фактом падіння Су-27 на Вінниччині військова прокуратура вже відкрила кримінальне провадження за статтею «Порушення правил польотів». Поки ж серед основних версій – технічна несправність і помилка пілота. Найближчим часом спеціалісти проводитимуть молекулярно-генетичні експертизи. Призначили також дослідження палива, яким заправляли літак. Правоохоронці опитали понад 20 свідків. Відповідно до вимог КПК України, експертами було використано квадрокоптер. Самописці, так звані чорні ящики, на місці трагедії знайдені. Інформація з них наразі опрацьовується експертами. Також триває робота із вилученою предпольотною документацією.